приймаємо в цій прекрасній залі поетку пані Ларису Мельник. І вона буде презентувати збірку поезії «Моя країна мені болить». Ось вона тут у нас є, так? І в цій збірці багато поезій присвячено саме нашим захисникам і подіям, які відбуваються ось уже третій рік та після повномасштабного вторгнення. Народилась пані Лариса і проживає в Зіньковій. Місто Зіньків, Полтавської області. Це вже друга книжка. Перша книжка – це новели та оповідання. Вони називаються «А ти живий». І друга книжка, про яку ми будемо говорити сьогодні детальніше, це збірка поезій «Моя країна мені болить». Свої книги пані Лариса презентувала в Полтаві, в Івано-Франківську, в Тернополі, в Кам'янці-Подільському, Житомирі, Жмеринці і в інших містах України. Що стало саме поштовхом до написання цієї книги? Про що ця книга? Для кого вона? Чому вона? Про все розкаже нам пані Лариса. Коли я говорю, що я приїхала з міста Зіньки, Полтавської області, і запитую присутніх людей, чи ви чули про таке місто? Багато хто відповідає, що ні, не чули, бо це насправді таке невеличке районне містечко на півночі Полтавської області. Але коли далі я говорю, що це місто є батьківщиною таких відомих людей, як Іван Цюпа, Григір і Григорій Тютюнники, Микола Зеро, поет неокласик, якого було розстріляно в 1937 році. Потім усі зі мною погоджуються, що прізвища цих людей вони всі чули. І більше того говорять, що книги цих письменників і поетів вони читали і вони є в їх бібліотеці. Так що я маю честь сьогодні перед вами тут представляти такий край, який багатий на літературні таланти. Що ж стосується виходу моїх збірок. Як ви бачите, що я вже людина досі дорослого віку, але так сталося, що тільки у 2022 році світ побачила перша збірка моїх творів, яка називається «А ти живи». Вона має два розділи. Один в першому розділі написані новели, які написані до повномасштабного вторгнення, а в другому розділі «Війна» знаходяться дві новели і поезії, які написані вже після 24 лютого 2022 року. Твори мені розміщені в хронологічній послідовності. Після кожної поезії ви можете побачити дату її написання, а також побачити, який це був день повномасштабного вторгнення. Що вам сказати стосовно виходу цих збірок? Видавати книги під час війни дуже важко фінансово, тому що ми всі обмежені в коштах, і в першу чергу ми всі донатимо на Збройні Сили України. Писати вірші про війну під час цієї війни, коли все це відбувається, дуже важко емоційно, бо дуже часто це не вірші в тебе виходять, а просто крик твоєї душі лягає на папір. Писати вірші українською мовою під час цієї українсько-російської війни, я скажу без перебільшення, це смертельно небезпечно. Особливо, коли ти живеш за 100 кілометрів від російського кордону і постійно знаходишся під загрозою потрапити в окупацію. Я хочу долучити, доєднати свій тихий голос до могутнього голосу мого народу, який сьогодні кричить на увесь світ. Ми – нація, і ми є на цій землі, але нас хочуть убити. На мою думку, для кого може бути цікавою ця збірочка, яка має таку дуже промовисту назву «Моя країна мені болить»? Я думаю, що в першу чергу для нас із вами. Тому що колись через багато років в підручниках історії нас із вами назвуть сучасниками цих страшних подій. Я думаю, що воно може бути цікавою для наших дітей, внуків і правнуків, для тих, хто житиме після нас уже у вільній і могутній Україні. І я хочу, щоб вони знали про цю війну не тільки в сухих цифрах і фактах якихось військових,
а щоб вони могли хоч трішечки відчути, вірніше не так, хоч трішечки пізнати наші почуття про те, що ж ми тут переживали, як ми тут жили у ці страшні дні і часи, як ми все це витримали, як ми проводжали в останній бій своїх захисників, як ми плакали, і все-таки як ми не зламалися і вперто йшли до перемоги. Важко дихати, але розправлю крила знов, бо хочу жити. Ще буде цвіт і буде хліб, заколоситься. Ти ж кров убитих не забудь, їм поле сниться. Червоне в маках, голубе, що в волошках, земля відродить всю красу і життя продовжить. А зараз так, душа в сльозах і важко дихать. І лише усмішка легка, як подих вітру. Ми ж відстраждаємо за всіх, за вас, прийдешніх, щоб стали душі, як кришталь, і знов воскресли. А звичайно, ми перенесли стрес від оцього всього, від того, коли на нас рухалася така величезна колона. Страх, невпевненість, розпач, ці всі почуття у нас були. І такі, от пригадуєте, весна того року була дуже такою затяжною, да? І от такі житейські нас мучили роздуми, чи от такі прості, знаєте, от, чи садити огород, чи не садити. Ми зразу думаємо, не будемо садити, щоб ворогові нічого, потім не годувати його цим. Перша поезія, яка була написана про цю війну, 2 травня 2022 року, цей день був 68-й день війни. І я буду згадувати це фото, яке ви бачите на екрані. Я думаю, ви всі пам'ятаєте його, так? У нас війна. І як ми живемо? Під кулями. Але саджаємо квіти. Сумуємо і плачемо, сміємось. Є почуття. А значить, будемо жити. Не щерствіли, не згіркли. Стоїмо. Хтось на кордоні, хтось на Азовсталі. Ми – нація, і нам болить одне, що наші долі розтурбуть на шмаття. Земля в руїнах стогне і кричить, глибокі вирви – це весняні шати. Але бабуся хліб пече в дворі. Є свіжий хліб, а значить, будемо жити. Ідем вперед, рахуємо нові дні, не квіти, трави, все ще у нас лютий, бо холодно від болю і війни. І тільки мир зігріє наші душі. Та ми не плачемо, сивіє чоло, тримаємо стрій, в душі тримаємо щастя. Ми – нація, і нам важливо те, що ми живі, і знову прийде завтра. Я зрозуміла у листопаді 2022 року, коли випав перший осінній сніг. У мене з'явилося таке відчуття дежавю, що це знову лютий місяць, початок війни, і знову поїдуть ворожі колони. Ілюстрацію до вірша, як я написала про ці події, ось є фото, яке ви бачите на екрані. Це фото з місця Тростянець Сумської області, яке знаходиться за 30 кілометрів від російського кордону. І от оце фото зробили його мешканці у перший день війни, коли отака потужна техніка в три ряди рухалася вулицями їхнього міста. Вони говорять, що будинки, які були, стояли на краю дороги, вони всі дрижали і дзвеніли у них стекла. Коли його звільняли, а це місто знаходиться від нас на відстані 70 кілометрів, то ми спочатку подумали, що йде новий наступ і це на нас наступають. А це в них був такий жорстокий бій той день, коли їх визволяли. В нас знову сніг, а в мене дежавю, що все ще лютий і початок лиха, що світ перевернувся і в раю
танцюють біси, випущені з пекла. Страшний танок зі зброєю в руках, танок смертельний, що кружляє хижу. Біля виска ворожий автомат, там видно смерть, і ти уже не дишиш. Ревуть мотори, йдуть колони в ряд, і білий сніг від копоті чорніє. Це не зима, це просто тихий жах. В очах темніє, світ тепер без світла. Я тут живу, моя земля в огні, мені здається, що душа завмерла. Мій світ розбито, він із кришталю, хай білий сніг засипле чорне пекло. Я пізніше вам розкажу про це фото, яким я ілюструю цей вірш. Раніше ілюстрацією до цієї поезії було інше фото мого знайомого, якого я вперше побачила у ту військовій формі, хорошого знайомого, і дізналася, що він уже на фронті. І він до того був, от із лютого по травень, він до того змінився, повністю весь посивів. І я коли побачила його фото в інтернеті і написала поезію всім нашим захисникам. Ось фото Сергія. Це було перше фото, яким я ілюструвала цю поезію. І от ця поезія, яку я вам зараз зачитаю, а на розвороті цієї збірки є другий вірш, який більше, ніж через місяць написаний і вже присвячений пам'яті Сергія, бо він загинув. Мій український солдате, сину, друже і брате, десь у степах запорізьких ти борониш вітчизну рідну. І як же це символічно, що ці степи предковічні стали у бій за Україну, за нашу землю єдину. Хортиця, мати козача, знов Україна плаче, стогне під чоботом вражен. Та не здається, як завжди. Дніпровські пороги сиві – це плечі воїна сильні. Він їх розправив знову, щоб захистити нашу волю. Тож сіємо хліб у полі, хоч доноситься гуркіт бою. Ростимо наших діток милих і чекаємо воїнів сивих. Сьогодні день вишиванки. Країна розквітла ними. Ми ще тримаємось, друже. Нас іще не зломили. В очах твоїх бачу втому. В моїх ховаються сльози. Мій український солдате, ми вистоїмо. Ми переможемо. А на фото зараз ви бачите фото мого знайомого. Хлопчини із Харкова, на ім'я Сергій, позивний у нього був Пельмеш. Він загинув на фронті, йому було 18 років. Про його загибель я дізналася в день, коли презентувала оцю свою збірку. Я, знаєте, перед виступом присіла трішки відпочити, взяла в руки телефон, зайшла в інтернет і побачила повідомлення про те, що Сергій, теж Сергій, його ім'я, він загинув. І тепер от його фото я ілюструю свою поезію. Але наші солдати знають, кого вони захищають так мужньо, правда? А ми знаємо, за кого ми з вами молимося. Наступна поезія моя зовсім невеличка, така коротенька, але це теж такий, знаєте, як крик душі. Вона була написана 20 листопада 2022 року, у той час, коли було звільнено частину Харківської області, зокрема Ізюм. Пам'ятаєте? Звільнення. І от там наш військовий кореспондент Андрій Цеплієнко зробив от таке фото. На ньому старенька жінка, якій більше 90 років. Вона кланяється своєму солдату-визволителю. Там є ще інші фото, коли вона йому там дає яблучка в долоні. І я це фото, побачивши це фото, написала таку коротеньку поезію. І небо, і землю,
і наше життя тримають. Ой, ні, вибачте. Я вже трішки полетіла. Саме по поезі. Так. Так щемно дивитись на фото. Вклоняються одне одному двоє достойних людей. Солдат-визволитель і жінка-мати, берегиня українських земель. Стільки в цім жесті поваги і мудрості, що повниться гордістю серце моє. Так, наша нація вільна і незламна, бо є воїн, який захищає землю, і жінка, яка її береже. Гурту «Козак Сіська», яка називається «Азовсталь». Цей гурт провів, я вже не знаю, скільки благодійних концертів, і збирав багато коштів, і передає, купує різну військову техніку і передає на фронт. Наступна ніби сторіночка сьогодні нашої презентації буде присвячена захисникам Азовсталі. Тому ми от таку пісню взяли. За Україну став Донецький аеропорт, і людей, які стояли в цій битві, їх називають ківергами. У 22-му році цим символом стали люди зі сталі, захисники Азовсталі в Маріуполі, які до останнього тримали бойовий рубіж. І це такий символ наш, та важкий, болісний, 86 днів тривав обстріл, і за даними від обстрілу було знищено 90% міста. І загинуло близько 20 тисяч цивільних, і на складних умовах азовці тримали оборону. І про цих людей написано вже багато, і я думаю, що ще буде написано багато, тому що це такий подвиг. Зараз частина з них перебуває в полоні, ми про це знаємо, і ми про це маємо завжди пам'ятати і зробити все, аби їх повернути. І зараз ми почуємо вірш пані Лариси, присвячений захисникам Азовсталі і всім захисникам України. Він один із захисників Азовсталі, Маріуполя, який залишився живим. Ви пам'ятаєте, що азовці отримали наказ виходити так, із руїн Азовсталі і здатися в полон. І спочатку було виведено цивільних людей, і дітей, там жінок, і поранених. Другим етапом вийшли захисники Азовсталі рядового складу, а третіми повинно було виходити керівництво. Це були керівники Збройних сил України, це були морські піхотинці і бійці, керівники полку Азов. І от напередодні їхнього виходу заступник командира полку Азов, начальник штабу полку Азов, Богдан Кротевич, позивний у нього ТОП, написав у Твіттері прощального листа. Він написав, що вони свідомі загинуть за свою батьківщину і не хочуть виходити, здаватися в полон. Коли я прочитала цього листа, знаєте, я закрилася в кабінеті, включила голосну музику, тому що я не просто сиділа там, тихенько плакала, а я от просто в голос ридала. І народилась ось така поезія «Присвята їм». Ці віршовані рядки я присвячую мужнім захисникам Азовсталі, командиру полку Азов Денису Прокопенку, заступнику командира Святославу Паламарю, позивний Калина, начальнику штабу Богдану Кротевичу, позивний ТОК, бійцю полку, автору фото із Азовсталі, зокрема фото «Світло переможе», Дмитру Козацькому та морському піхотинцю Сергію Волинському, позивний Волина. Молимося за вас. Майоре морпіхів Волина, вдивляюсь в твої очі, сині, це ж стільки там горя і лиха, та чисті вони, як кришталь, а в серці звучить Азов сталь. Читаю рядочки щемливі, життя віддадуть за країну сміливі і горді сини. Богдане, наш мужній тавр, а серце кричить Азов сталь. Ви сотні людей прихистили,
від бомб і смертей затулили своїми живими грудьми. Калина, наш свят Паламор, а серце болить, Азов – столь. Командири Азову, Дениси, тягар на собі цей ти виніс, змужнів у жорстокій борні, останній залишив вівтор, а серце горить, Азов – столь. Той сонячний промінь із неба зловив ти для нас і для себе, щоб мали надії мешоль. Нащадок козацький, козак, молитва моя, Азов – столь. А потім після виводу їх із Азов – столі, ви пам'ятаєте, що була така дуже важка подія, коли у колонії Волинівці Донецької області загинула частина цих людей, які вийшли з полону. Ця звістка теж її дуже тяжко переживала, цю звістку, і народилася поезія, яка називається «Стискаю зуби». І саме от у ній є такі рядочки, які я і винесла у назву своєї збірки. «Стискаю зуби, мовчу, мовчу, а сльози так, мимоволі. Аж раптом голос. Це що? Кричу. Мій розпач кричить. І горе. І треба ривок зробити увесь над горем своїм і прокляттям. Моя країна, мені болить, і я лечу над проваллям. Десь наші хлопці ідуть за межу без крові, уже в прощальнім. Сорочка біла, в руках три зуб, а погляд легкий, печальний. Летіть, страждальні душі, в небеса. Відмучилися, відстраждали трижди. Розкажете архангелам усім, що вас розп'ято за свою вітчизну». Наші військові, вони, на жаль, не всі залишились живими, не всі вийшли із Азовсталі. Багато хто ще знаходиться в полоні. А наступна моя поезія присвячена теж моєму землякові, полтавцеві, Віталію Миколайовичу Грицаєнку. Він був заступником командира полку Азов. У нього позивний Гоголь, бо його батько працює декоратором у нашому драматичному театрі в Полтаві імені Гоголя. Тому цей хлопчина взяв собі такий позивний. Він загинув у 30 років. І я написала поезію, яка називається «Як наші діти стають героями». Ця поезія для мене особливо щемлива, бо Віталій був другом мого старшого сина. Як наші діти стають героями, наші дорослі сини. Вони йдуть захищати вітчизну. І деякі йдуть назавжди. Я багато чого віддала і завжди ходила по струночці, щоб позбутись тяжкого гріха, яким покарано людство. Він був відчайдушнім і справжнім, тим, хто стоїть за ідею. Воїн, значить, боронить доскону, батьків, дружину і землю. Це було на початку березня і початок нашого пекла. Маріуполь оточений звідусіль, з моря, суші і неба. Полк Азов вгризається в кожен метр і вірить у порятунок. Та щомиті звужується кільце, ніби клешні здавлюють груди. Він боронить місто Марії. Матінко Божа, не відступи, як можна витримати пекло, яке принесли вороги, їхні обстріли – смерть. Під руїнами – крик, місто стогне під ворожою зброєю. Драмтеатр і роддом, школи і дитсадки покалічені злою війною. Вороги атакують щоразу сильніш, ніби смерч вогняний над землею. Але хлопці стоять непохитно, як сталь, закриваючи місто собою.
Він загинув, як мужній воїн, свій обов'язок виконавши. Сповно. От не знаю тільки, де брати сил, щоб в останню путь проводжать. Господи, ми ж будемо ходити по струночці, ми будемо добро творити. Заради дітей наших рідних ми хочемо цей гріх іскупити. В цій війні, зокрема, в іншій, там ми знаємо цього героя Дмитро Коцюбайло, який пішов добровольцем ще в 14-му році. І йому було тоді тільки 18, так я закриваю, йому було тоді тільки 18 і брав участь, захищав Донецький аеропорт, захищав Київ, Херсон, Авдіївку і загинув під час оборони Бахмута. Йому було всього лише 27 років, тобто зовсім юний, зовсім молодий. І таке прощання з ним відбувалося в Києві, було багато людей і він перший доброволець, якому було присвоєно звання Героя України. Прижиттєво, так, прижиттєво. Йому прижиттєво було присвоєно. Це був такий людина, яка зробилася такий вибір в бік війни. Але я думаю, що це навіть не в бік війни, швидше в бік миру, так, тому що він хотів нас усіх захистити. Тобто такі імена ми не маємо права забувати. Взагалі ми не маємо права забувати жодне ім'я. І саме про цей вірш пані Лариси, скільки раз за цей рік, так, саме про цього героя. Скільки раз за цей рік я кричала віршами, скільки раз голосила в німому плачу, скільки раз поливала дрібними сльозами кожну літеру й кропку в сумному рядку. Наші воїни, діти легендою стали, пишуть нову історію кров'ю в бою. Наші хлопчики милі, нам досить героїв, не злітайте у небо, лишайтесь в строю. В час героїв живем, вирушають на битву, повертаються часто уже на щиті. Наші діти-герої, вклоняємось низько, хай вам буде безпечно в небесному раю. Офіційна, да, це цифра. Є ще у нас ті, що попали безвісти, так, їхні долі нам поки що нічого не відомо. Я пропоную вшанувати всіх загиблих у цій війні. Велике потрясіння, коли вперше от почуєш про те, що загинули невинні діти, там старі люди, жінки. Це було теж перенесений такий стрес. І я вам зараз зачитаю першу поезію, яка була написана на цю тему, і вона була написана ще в травні 22-го року. Називається «Знову виє сирена». І знову виє сирена, ніби вовчиця дика. Уже стільки днів тривоги, а я все ніяк не звикну. І ходить мороз по шкірі, і здригаються знову плечі. Це нестерпне, важке чекання. Кожна мить може бути останнє. Наше небо давно немирне, воно рясно залите кров'ю. Синє небо і білі хмари раптом стали для мене чорні. Свої довгі зловіщі руки ворог тягне на кілометри і впиваються ніби жала в нашу землю страшні ракети. Після обстрілів тих шалених, коли все навкруги руїна, найстрашніше із-під завалів діставати маленьких діток. І лунає крізь гуркіт зривів, голос хриплий, як голос горя. В мене більше немає дому.
в мене більше немає Дуні. Я не хочу виття сирени, я й досі його боюся. Синє небо і білі хмари, я так щиро на вас молюся. І наступна поезія, яку я вам прочитаю, вона була написана у січні 2023 року. І коли я її написала, я ілюстрацію до неї взяла от оце фото дитини. Це фото, яке ви бачите, воно не справжнє. Це фото згенероване штучним інтелектом. Бо тому, щоб використовувати в публікаціях з фото справжньої людини, це треба її шукати, так? Брати у неї дозвіл. Це доволі непростий такий шлях. А от на фото ви бачите фото згенероване штучним інтелектом. Але повірте мені, я коли шукала ілюстрацію до цієї поезії, я побачила сотні отаких фото справжніх в інтернеті. І коли я писала цю поезію, це якраз відбулося після масованого обстрілу у місті Дніпрі, під час якого теж загинув отакий маленький хлопчик, і там було справжнє фото цього хлопчика після обстрілу. І це, ну, ця подія, це вбивство чи поранення цієї дитини мене дуже схвилювало, що навіть коли я вже укладала свою другу збірку, в мене не було думки про те, яке саме фото взяти для того, щоб її проілюструвати. Мені здається, що зобразити фото наших діток, які страждають дуже від цієї війни, це все дуже правильно. Я не можу дивитись на фото. Просто сльози у два ручаї. Ангелочок маленький, нещасний, рученята і личко в крові. Він побачив цей світ у страшному, у завалах, в руїнах, пітьмі. Він же думав, що світ – це прекрасно. А сьогодні це смерть і жалі. Як він піде в життя? Що згадає? Що свідомість його збереже? Чорний дим і картини руїни, що собою закрили усе. Страх і біль. Світ ламається грубо. Смерть з косою, з ракетою теж. Для маленького серденька – горе непоправне, непізнане, зле. Чубчик збитий, поранено щічку, весь блідий і худеньке плече. Він сьогодні обличчя країни, яке так мою душу пече. Уже майже минув рік після того, як вийшла друком моя перша збірка, а я після того, як вийшла перша збірка, в мене відбулося таке ніби турне по Україні. Да? Я проїхала багато міст, зокрема міст Західної України. І там у мене, звичайно, після цієї поїздки залишилися друзі, мої хороші, знайомі. І от одного дня, коли вранці я прокинулася, я прочитала, що вночі відбувся сильний масований обстріл саме міста Хмельницького, і що було пошкоджено, зруйновано бібліотеки. Я відразу почала телефонувати своїй знайомій Тамарі, директорці Хмельницької обласної бібліотеки, про те, щоб дізнатися, як там у них справи. І під враженням від цього обстрілу я і написала поезію, яка починається такими рядками. Ми в небезпеці і в Хмельницькому, і в Рівному. Але тепер я роблю так. Я після того, коли от приїжджаю в інше місто, я місто Хмельницький, змінюю на назву того міста, в яке я приїжджаю. І це воно, ну, насправді звучить актуально, правда? І от тому зараз я буду згадувати і ваше місто. Ми в небезпеці і у Южному, і в Рівному. Бо не вгадаєш, кого завтра обстріляють божевільні. Страшний урок, щоб цінувати кожну мить. І як болить, о Боже, як болить. Вже третій рік уся країна під прицілом. Життя знецінене страшним жорстоким звіром. Реве ведмідь і шла ракети смертоносні. А ти, віночку,
із розпущеним волоссям, а ти розказуєш усьому світу і плачеш, що твої діти гинуть у завалах, що ворог розірвав твою сорочку, і що твоя сорочка нині чорна. І от, коли ми виживемо, ми ж рушнички свої щасливим цвітом вишиємо. Насіємо квітів маминих в садочку. Це чорнобривці, матіоли і нагідочки. Я обійму тебе тоді в країну мила. Я прокричу, що ти найкраща і єдина, що ми не впали, не зламалися з тобою. Вони наші боги, вони захищають небо. Ракети і дрони, і шахідів приймають на себе. Ціною життя зупиняють смертельне залізо. Вони щиро люблять, а значить стоять непохитно. Бо там унизу їхні мами і малесенькі діти. Там їхнє коріння, зелені тонесенькі віти. Вони, наші діти, у берцях, у шлемах, в жилетах, своїми грудьми закривають і землю, і небо. А ми, матері, посилаємо їм щиру молитву, щоб соколи наші змогли повернутися і жити. Вони наші боги, вони наші соколи, вони наші діти. Коли ми говоримо про такі якісь дражливі, складні теми, як би ти не ховався за поетичними рядками, чи там ти все одно відсторонюєшся, але воно все одно дійсно болісно і важко, і десь ти весь час до цього дотичний. Я вважаю, що нам ще гріх нарікати. Це більше про емоції, це і дуже, ми це почули всі. Це дуже гарний приклад, дійсно, потім вона іншим зможе це розказати, цим поділитися, і ти можеш до цього апелювати. Тому що той, хто тут, хто відчував по одному, я знаю, що наша пані Алла, вона якраз вийшла, вона теж намагається щодня фіксувати і події, які найбільш такі були, і торкнули, і покласти це на поетичний ґрунт. Тому так, ці щоденники вони є важливими. Поетичні чи просто навіть спорові, чи поетичні, так. Да. Знову гра пролетів, повернув у реальність. Третю зиму вогню нам війна гарантує на своєму шляху. Все безжально руйнує. Я мовчки роблю те, що маю робити. Бо це наша земля, моїм дітям тут жити. Я не втомився сили, я маю. Я ворогів у твій дім не пускаю. Наче мої зміни. Знаєте, в мене теж трішки був острах, тому що я от, да, там кілька днів у місті була першого разу, і цього разу я помітила, що місто повністю, майже повністю російськомовне. І от у мене трішечки от перед презентацією першою цією трішки такий був острах, як буде сприйматися моя поезія українською мовою. Да, я розмовляю чисто українською мовою, в мене так склалося в житті, що я ніколи в житті, в мене не було таких життєвих ситуацій, ну, щоб я десь там працювала чи жила, де мені потрібно було говорити російською мовою. Я все своє життя розмовляю на українській мові, ну, звичайно, можливо, трішки з суржиком. І от в мене були такі перестороги, як буде сприйнята от оця моя українськомовність, моя українська поезія. Але, ну, мушу сказати, що ці устрахи, мені здається, були даремними. Ну, от після першої зустрічі були хороші відгуки. Я сподіваюся, що, ну, я змогла достукатися до сердець мешканців міста Южного. Ви під час зустрічі зауважили, що ваша громада, ваше місто було дуже близько до окупації. От розкажіть, кажете, ми готувалися захищати своє місто. От які були настрої в той момент, коли от це відбувалося? Коли була загроза окупації, так. Да?
Ну, настрої такі були захищати своє місто. Не хотілося бути в окупації однозначно. Ну, про себе особисто можу сказати, що я людина з такою активною життєвою позицією. Я багато років займалася активною громадською діяльністю. І я якби людина публічна в своєму місті і завжди відстоювала проукраїнську позицію. То я розуміла, що окупація – це для мене смертельна небезпека. Для мене була, для мене і моїх рідних. Але місто у нас, не дивлячись на те, що ми так близько, да, живемо біля кордону, у нас місто повністю українськомовне, і ми тільки за Україну. У нас, я навіть не можу сказати, щоб, знаєте, щоб я десь там знала або чула про те, що є люди, які чекають російську армію. От я не можу навіть такого сказати. Ми всі тільки за свою Україну, за свою державу. Не була знайома з пані Ларисою, не читала раніше її текстів. Ну, як читала, коли готувалася вже до самої зустрічі. Пані Оленка Ящук, яка очолює штаб волонтерських силовиків, пункт волонтерський, вона запропонувала мені модерувати цю зустріч. От, і я вирішила, що чому ні. Та, тобто, ну, це... От, і ми зателефонувалися, сконектилися з пані Ларисою, поговорили, потім обговорили сценарій, це її був сценарій, ми його тільки трошки підкоригували під конкретну аудиторію, дещо вона не хотіла читати, дещо вона сказала, щоб переставити, ну, тобто ми так в такому, в онлайн-режимі все це узгодили, в сценарій вона мені попередньо надіслала, світлини всі, які ілюстрували її поезію, це був її підібраний матеріал. От, я тільки їх розташувала в тому хронологічному порядку відповідно до сценарію і все. Тобто так. Як вам поезія? Пані Лариса ставиться до неї більше як до щоденникових записів. І я думаю, що так, це більше як щоденникові записи, хоча це поезія теж. Але бачите, не дарма вона біля кожного вірша пише, який це день війни. Для неї це дуже важливо. І ми бачимо, це таке... Коли ти їх читаєш в книжці, це не те саме, ніж коли їх презентує автор. Тому що там додається емоція, яку ти, може, не завжди в тексті можеш читати, але коли автор це дає, і ти бачиш її очі, і те, як вона дихає, да, і ці рухи, і все. І, а в нас тут маленьке приміщення, і дійсно це енергетично, оце її, і ця її тривога, і біль, і розпач. Все заповнює цей простір, і ти в ньому, і це прямо, ну, складно. Коли ти, наприклад, робиш програму не на воєнну якусь таку військову тематику, а дозуєш, да? Наприклад, там щось про кохання, щось про природу, щось про якісь філософські роздуми, і трохи, і частково про війну, це легше. Але коли всі тексти про війну, і воно йде одне на одне, і там світлини людей, яких ти знаєш, там, ну, вона, зокрема, пані Лариса, знаєте, це так воно в часі, наче, воно недовго, але оця напруга, вона посилюється, і емоційно вивести це, ну, мені здається, це дуже важко. Особисто я знайома не була. Я знаю, що пані Лариса вже була в нашому місті. Пані Лариса знайшла мене в соціальних мережах, бачила, що ми займаємося волонтерством, і запропонувала, що давайте проведемо таку презентацію книжки, зробимо благодійний збір. Ми вирішили, що зробимо благодійну каву, тобто, щоб кожен міг долучитися таким способом. В принципі, мені здається, що вдалося, так камерно, по-домашньому, гарно, в плані атмосфери. І насправді, сьогодні ми говорили про те, що сьогодні у нас день жалоби. Сьогодні ми ховали хлопця, який нас захищав, да, ціною свого життя. І у пані Лариси якраз вірші про це, про це і про кожного. Тому я думаю, що це було, мабуть, так і символічно, навіть тому, що в нас і переносилися дати трошки. І, мабуть, так треба було, щоб сьогодні саме на цей день нас і випало
провести презентацію. Які у вас враження від поезії? Насправді я сиділа і весь вечір думала про те, що для мене особисто це звучить як така терапія, тобто терапія самої авторки. Це те, про що болить, це про те, що ми замовчуємо, це про те, що потім рве нам нашу психіку і нашу голову. Пані Лариса це зробила на папері, це виклала свої переживання, свій біль, свій крик, те, що, можливо, ми не вміємо інколи сказати словами. От мене вразило, і я дуже вдячна, що такі важкі речі пані Лариса нам піднесла так, що, наприклад, не прибило до землі. Це теж дуже важливо.